Я вам веду репортаж просто зі своєї кухні, де зараз я буду знову готувати баклажани. Почистили баклажанчики, поклали собі на голову і дивимося, чи вони лежать, якщо вони лежать. Значить, все нормально, ідеально почищені. Всередину них додаємо курку, сир. Ось так, пам-пам-пам-пам-пам. А гарний аромат нам дасть коріандр. І ви прекрасно знаєте, що якщо там є моє лице, то все буде чотенько. Смакатулечки готові. Не просто смачно, а божественно смачно. Нехай вони дарують вам гаряче відчуття любові. Баклажанове шалення продовжується, і я вам веду репортаж просто зі своєї кухні, де зараз я буду знову готувати баклажани. Ви всі обожнюєте баклажани, навіть якщо їх не обожнюєте, ви маєте їх обожнювати. Почуйте мене і полюбіть ці баклажани. Баклажани дуже смачні, а особливо, коли ви їх смачно і круто готуєте. Тому давайте сьогодні відкладати всі справи і починайте готувати баклажани. Я закликаю вас зафарширувати баклажани. Ви зі мною. Якщо ви зі мною, то давайте це зробимо. Тисніть подобайку, коментарчик, лайк, серденько, все це зробіть. А поки ви це робите, я приготую гарні баклажани. Для цього їх розріжу, дістану серединку і туди покладу багато смачного. Ось така в мене сьогодні енергія. І такий я енергійний, мене надихають баклажани. Почистили баклажанчики, поклали собі на голову і дивимося, чи вони лежать, якщо вони лежать. Значить, все нормально, ідеально почищені. Це мій метод, я щойно придумав, і він завжди працює. Тепер я беру курячий фарш. Курячий фарш я поєднаю з трішки лимонної цедри, бо лимонна цедра, вона дає гарний післясмак. А гарний аромат нам дасть коріандр від торгівельної марки Варта, торгівельної мережі Варус. Цей коріандр, він з моїм лицем. І ви прекрасно знаєте, що якщо там є моє лице, то все буде чотенько. Ось так, коріандру можна побільше, бо ви знаєте, що коріандр багато використовують в грузинській кухні, наприклад. Тому ми спробуємо зробити так. Але для того, щоб було дуже смачно, не просто смачно, а божественно смачно, то я додам сир, який називається фета. Коштую її на смак. Якщо вона занадто солона, то я більше фарш не солю. Я сюди додам ще трішки олії своїм лицем. Небагато, чуть-чуть, буквально трошечки, капулечку. Ось так, пам-пам-пам-пам-пам. І у нас вийшов гарний такий мікс. Пергамент. Пергамент також з моїм лицем. Ви зрозуміли ідейку, все з моїм лицем. Тепер сюди відразу викладаємо баклажанчики. Щик. Всередину них додаємо сир, курку і коріандр. Ось так. Зверху оливкова олія і трішки чорного перцю. Ну, як мінімум, це вже дуже смачно виглядає. Подивіться, я червоненький, воно таке все гарненьке, біленьке. І відправляємо до духовки, температура 180, як завжди, нічого не міняється. Додаємо на 40 хвилин, плюс-мінус, десь так. 40 може бути суховатим, 30 може бути сируватим. Треба тут уже техніку, знаєте, дивитися і контролювати. Шух, 40 хвилин пройшло. Макатулечки готові, але вони такі біленькі, мені не вистачає червоного кольору, тому що я весь в червоному кольорі. І тому я зараз додам просто червоного соусу, просто для кольору, бо воно має, їжа має виглядати, знаєте, такою гарненькою. Ось так, нехай все стікає, це може бути будь-що. А ще ви можете додати чогось зеленого. Якщо ви ще не любите баклажани, приготуйте цей рецепт, полюбіть баклажани, закохайтеся в них. Нехай вони дарують вам гаряче відчуття любові. Одним словом, якщо ви не готували цього, боїтеся, почніть робити. Почніть з цього рецепту. З вами був ваш Євген, який бере вас за руку і веде в світ їжі. Ходіть зі мною.